Дякую всім, вітання від команди Київ Defenders. І сьогодні ми в Краматорську передаємо цю чудову автівку. І дуже хочемо подякувати Ukraine Helper, а саме Олександру, Євгену, Ральфу і Костянтину. І сьогодні ми передаємо цю чудову автівку власному бойовому підрозділу. Дякуємо всім небайдужим людям за те, що допомагають нашій спільній справі. Разом ми сила. Слава Україні! Героям слава!